Україна готова просити Всесвітню організацію охорони здоров'я надіслати медиків екстреної меддопомоги. Про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. І за його словами, в умовах, коли збільшується кількість викликів швидкої через коронавірус, то відповідно збільшується і час приїзду бригади медиків. І не лише до пацієнтів з діагнозом ковід, але й до пацієнтів з іншими патологіями, які також потребують невідкладної допомоги. Тому виникає потреба в додаткових силах екстреної меддопомоги. А Всесвітня організація охорони здоров'я, як координатор, приймає заявки про те, кому потрібні медичні працівники, сказав Віктор Ляшко. І Україна готова надіслати такий запит. Україна в квітні надсилала запит до Міжнародного валютного фонду, щоб допомогли в зв'язку з коронавірусом підтримати економіку. По сьогоднішній день допомагають. От те саме із запитами про надання медиків на допомогу. Проблеми. Хіба в Італії, Франції, в Німеччині чи в Сполучених Штатах немає оцих викликів тисячі, десятків тисяч хворих і так далі. Тому треба не сподіватися на те, що Світова організація охорони здоров'я чи ще хтось за нашу зробить. Уряд і нинішня влада повинні для цього все робити. Поміняти бюджет, підняти зарплати, викликати з пенсії пенсіонерів, медиків, взяти стажерів, взяти тих, хто виїхав. Їхав вернути назад через підвищення зарплати. Нам вистачить наших людей. У нас абсолютно для цього є всі можливості. Єдина проблема – це мізерна зарплата. За цю зарплату ніхто не хоче працювати. Тому не проблема в кадрах, проблема в оплаті праці медичних кадрів. Так само, як і вчителі. Що в нас? Не хватав вчителів? Во, з головою, найкращих вчителів. Тільки вони працюють за копійчану зарплату. Тому зарплати піднімати треба, а не розказувати, що хтось нам звідкись прийшле, хто нам буде допомагати. Ніхто нічого не прийшле, забрати тільки можуть. Але уявляєте собі європейського лікаря, який на роздовбаній швидкій по роздовбах ні, не уявляю. Мчить надавати медичну не уявляю, допомогу тому, в Голоштанному районі. Тому і кажу, що не буде ніякої зовнішньої допомоги, треба сподіватися тільки на себе.